Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Українці збіднили втричі, або життя в економ-режимі. Валюти немає, кредит є, боргова яма стає бездонною. Відповідність вітчизняної агропродукції євростандартам. Короткострокова проблема чи довготривала перспектива? Та огляд інших новин з областей. Українці стали втричі біднішими, кажуть працівники банків. Нещодавно Нацбанк прийняв рішення про відміну індикативного курсу, що передбачає єдиний курс валют. Це, в свою чергу, переконані фінансові фахівці, має позитивно вплинути на економічну ситуацію, адже зникне продаж валют на чорному ринку. Разом із стрибком курсу долара піднялися і ціни на продукти майже втричі. Продавці найнеобхідніших продуктів, скаржаться, купують лише хліб, молоко та сметану. Про те, як виживають закарпатці в умовах жорсткої економічної кризи, дізнавалась Анастасія Ножка. Разом зі стрибком курсу долара продукти харчування подорожчали втричі. Рис за 25 гривень, молоко та сметана за 10. Найдешевший сир можна придбати за 65 гривень. М'ясні продукти, які є звичними для раціону закарпатців, зараз більшості не по кишені. У свою чергу майже 8 гривень за буханку хліба тепер змушені віддати ужгородці. Купують його так само, а іноді навіть більше. Переконані, на цьому подорожчання не зупиниться. Хоча й зараз вже доводиться зводити кінці з кінцями. На пенсію вижити – це тільки так, щоб купляти хліб, молоко. І що, то скільки, у п'ять рази ціни всі повисилися. На все абсолютно. На олію, на крупи, на муку, на хліб. Уже на хліб до якої степені, то вже невиносимо, уже терпіння немає. Зниження продажів відзначають і продавці. Зауважують, люди купують тільки найнеобхідніше. Дуже маленько купують, ну дуже, цілий день торгую, от дві сосиски, три сосиски, 200 грам сиру, 100 грам сиру, от така торговля. Раніше було ліпше, було і по пів кіла, і по кілограм, ну дуже мало беруть люди. Ну люди всі шокіровані, ну всі ходять, питають ціни, що по чому і уходять. Хліб піднявся від 50 до 70 копійок, залежить яка пекарня і так далі, який хлібчик. Люди беруть хліб треба. Кожен день іду всього, і є, що половинками беруть. Директор комп'ютерного центру Олександр теж скаржиться на те, що змушений кілька разів на день змінювати цінники на техніку. Адже весь товар імпортний, і з кожним стрибком валюти піднімається і ціна товарів. Однак альтернативного українського виробника техніки поки немає. Зростання курсу дуже сильно вплинуло на роздрібний продаж комп'ютерної техніки. І особливо це відчувається, коли різкий скачок відбувається, то ці дні буквально повне затишчя відбувається. Люди звикають до нового курсу, але з часом щось налагоджується знову, але вже не такими темпами, звичайно, як було раніше. Українці стали втричі біднішими, кажуть працівники банків. Але є й позитивний бік. Із відміною індикативного курсу валют зникнуть тіньові обмінники. Відтак продавати і купити валюту можна буде за єдиним курсом. У нас буде єдиний курс валют. Це повинно позитивно вплинути на економіку, адже зникне продаж валюти на чорному ринку. І це для нас, як для закарпатців, має бути досить позитивна тенденція, адже ми межуємо з багатьма країнами, наші закарпатці часто виїжджають за кордон. І ми повинні знати, де ми можемо продати цю валюту і де ми можемо її купити за єдиним курсом. Економісти ж наголошують, ще одного стрибка цін українці просто не витримають. Тому Нацбанк повинен зробити все можливе, аби зміцнити гривню. Знецінення національної валюти сколихнуло Україну протестами. Взяла кредит, тепер бомжую. З такою табличкою під будівлею відділення Нацбанку в Ужгороді громадські активісти поставили ляльку, яка символізує знищену гривню. На страйк зібралися платники валютних кредитів, які зараз повинні сплачувати суму у 5 разів більшу за ту, яка була надана їм у 2007-2008 роках. З подробицями Марія Лукей.
Стрімке знецінення гривні та відсутність будь-якої підтримки з боку влади – ось причини, які змусили людей долучитися до акції, зокрема тих, що взяли позику в іноземній валюті. Ми протестуємо проти бездіяльності нашої влади щодо цього курсу, який є вбивчим практично для всіх українців, але сильніше від всього від нього постраждали саме валютні позичальники, тому що їм зараз треба віддавати рівно в 5 разів більше, ніж вони взяли. Більшість мітингарів оформили кредити ще в 2007-2008 роках, коли долар коштував до 5 гривень. Зараз їм доводиться повертати борг у рази більший, а переводити валютний кредит у гривневий банки відмовляються. У 2007 році моя позика складала 175 тисяч гривень. Я її брав на 10 років, я вже плачу 8 років, і якщо залишок перерахувати по сьогоднішньому курсу, то я на сьогоднішній день я винен 450 тисяч доларів в банківській системі. На жаль, зараз в Україні нема органу, який би захищав права споживачів банківських послуг, пояснюють працівники фінансової установи. Тому постраждалим від падіння курсу гривні залишається одне – вийти з протестом і вимагати більш лояльних умов для сплати кредитів. Позичальники підписували безумовно із банківськими установами договір. Однак умовами договорів передбачені кабальні умови для позичальників, які, зокрема, перекладають всі ризики від зміни валютного курсу на позичальників. Хоча такі ризики, як мінімум, повинні були би розподілятися пополам і на банк, і на позичальників. Майже годину довелося чекати, поки до позичальників вийшла заступник голови Закарпатського відділення НБУ Любов Ленділ. Їй одразу ж було вручено звернення з проханням вплинути на ситуацію, яка склалася з валютними кредитами. Представниця фінансової установи, в свою чергу, пообіцяла надіслати її в Київ. Останнім часом платоспроможність населення деградує. Спад активності фахівці пояснюють тривалим відзначенням зимових свят та непопулярний фактор – зростання вартості тарифів на житлово-комунальні послуги. Серед територій, що заборгували найбільше – Бердянський, Токмацький, Вільнянський райони, Запорізький та Кам'янсько-Дніпровський. В цілому у складі ЖКХ у нас за 11 місяців рівень оплати 95,4%. Це несколько ниже, ніж в прошлом году. В прошлом году у нас було 98,7%. По теплоснабжению у нас 92,4, в прошлом году было 97,2. По водоснабжению, водоотведению уровень такой же, как и в прошлом году, 98%. І на 1% у нас знизився рівень оплати за содержання домів. Знову на устах у посадовців 30% економія газу. Заощаджене протягом серпня, вересня і жовтня блакитне паливо зігрівало мешканців області у найбільш прохолодні місяці. Нині, враховуючи допущені перевитрати, лімітні показники поступово повертають до норми. Невтішна ситуація із падінням розрахунків підприємств за спожиту електроенергію. Комунсервіс «Гуляйполе» більше, ніж в 2 рази. Оріховський комунальщик – в 1,5 рази. ПКС, город Энергодар, более чем в 1,5 раза. И Михайловский коммунхоз, но там небольшое увеличение, тем не менее оно есть. Единственное предприятие, которое снизило задолженность по электроэнергии, это водоканал, город Мелитополь. Накопичені борги кожна з територій ліквідовує самотужки. Механізм розрахунків місцевого бюджету відпрацьовує керівництво Запорізького району. Счета виписані на сільські совети, частично они могут проплатить только по своим затратам, за исключением школ и в Кушумской поликлинике нашей. И работаем сейчас с Запорожгазом и Обленерго, вроде бы идут нам навстречу для того, чтобы в срочном порядке перезаключить договора и все-таки положить на проплату этих сумм. Важливим етапом фахівці вважають визначення об'єктів водопостачання, зокрема різного роду свердловин, під охоронними. Підвищена увага вже прикута до Запоріжжя, Мелітополя та Енергодару. Не виключають можливість встановлення тривожних кнопок та залучення підтримки добровольчих загонів. 11 районів Черкащини стали учасниками третього етапу проєкту ЄС про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Триватиме він до 2018 року. Учасників відібрали на конкурсній основі. Попередньо 36 сіл зможуть поліпшити інфраструктуру в рамках третьої фази. Для цих потреб Євросоюз виділив півмільйона доларів. Щоб дізнатись, як черкащани втілюють задумане, координатори проєкту приїхали в Україну. Ми якраз сьогодні будемо представляти нашій громаді
ту працю, яка розроблена якраз активними громадськими колами. Це стратегія розвитку Черкащини до 2020 року. Стратегічними цілями, якою є, основними стратегічними цілями, це розвиток сільських територій, це конкурентна спроможність нашого регіону, розвиток людського капіталу і екологічні проблеми, подолання екологічних проблем в області. Мета нашого візиту передбачає три цілі. Насамперед, ми хотіли побачити, які зміни почали відбуватися після запуску третьої фази проєкту. Ми плануємо провести цілий день і поспілкуватися з людьми, що беруть участь у проєкті. Віра Григорівна старано складає усі чеки. Жінка вкотре переглядає квитанці, не може зрозуміти, звідки такі космічні нарахування за спожиту електроенергію. 342. Це за декабрь місяць. Як можна прожити одної людині в одній комнаті, має один телевізор і холодильник, платити 320 кВт. По грошах це 116 гривень. 116, 112, 111, 132. Із серпня минулого року спожиті кіловати в платіжках мешканців цього гуртожитку почали рости як на дріжджах. У деяких квартирах цифри збільшилися в десятки разів. Червень – 69 кВт, липень – 47 кВт, а серпня місяця різко – 329 кВт. Це за комнату. Окрім цього, в квитанціях почали вписувати додаткові плату за борг. Звідки він узявся, люди не розуміють, адже платять вчасно та за показниками лічильників. Розподілення за світ проводили вони. І откуда образувався такий довг за світ, неізвісно. Тепер ми кожен місяць повинні, крім того, що вони нам насчитують на світ, платити 66 гривень 92 копійки довга. Ми підозрюємо, що вони не всі гроші, які ми платили їм за світ, вони перечисляли городу. У службі утримання будинків виправдовуються. В них усе підраховано, борг є і його треба погасити. Нами отримані всі довідки з Черкаського РЕМ, які це підтверджують. Більше того, Черкаський РЕМ виставив нам ці кіловати до оплати. І так як мешканці їх спожили, ми їм і виставили. Але при цьому пішли навіть на втрати, які відтермінували погашення. Звідки взялися такі суми, чиновники пояснити так і не змогли. Втім, переконують, роблять усе для людей. 80 тисяч гривень мешканцям гуртожитку дозволили сплатити частинами протягом року. Люди ж тим часом готують позов до прокуратури, адже платити за прорахунки комунальників не збираються. Чи зможе українська агропродукція конкурувати на європейському ринку за ринкових же умов? Як найбезболізніше адаптувати перехід вітчизняного сільського господарства до євростандартів, обговорювали на Полтавщині. Вердикт невтішний. Лише 40% підприємств харчової промисловості області пристосували свої потужності до технологічних процесів, нормативів Євросоюзу. Всі ж інші, хоч яку б золоту продукцію не випускали, не пройдуть сертифікацію, а значить, залишаться на обочині міжнародних торгівельних відносин. Про підводні камені стандартизації далі розкаже Ігор Середа. Із підписанням економічної частини угоди про асоціацію з ЄС українські агровиробники отримали квоти на ввезення своєї продукції за кордон. І вже до середини осені практично їх вичерпали, говорить прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Я очікую на рішення Європейського парламенту щодо продовження автономних преференцій для української продукції, а саме на безмитне ввезення української продукції на ринки Європейського Союзу. Ми реально конкурентні, і цифри це доводять. Причому українська агропродукція, яку дозволили возити на територію ЄС, абсолютно не поступається європейській ні якістю, ні ціною, переконує глава уряду. Це не просто якась молочна суміш, а використовується екологічно чисте молоко. Якщо у нас наш йогурт коштує 8 гривень, а там йогурт такої самої якості коштує 8 євро. Та в експортної європейської медалі є і інший – імпортний бік, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації Сергій Фролов. Ми також відкриваємо свої ринки для продукції, яка йтиме з Європи. Нам залишили 10-15% імпортного мита, тобто, щоб якось ми конкурували хоча б по ціні, але
Ми сьогодні повинні вже говорити про те, що наша продукція повинна бути відповідно конкурувати з продукцією, яка йтиме з Європи. Замкнений цикл переробки продукції рослинництва – от вихід, який може зробити вітчизняні сільгоспідприємства конкурентними на європейських ринках, говорять агровиробники, які вже впровадили це на своїх підприємствах. Розглядається питання про виробництво і вирощення екологічно чистої органічної продукції. І третій момент, я вважаю, що за необхідне, це нашу продукцію все одно треба популяризувати. Я розумію, що в них там наскільки щільний ринок, що туди дуже легко не втопитися, але його треба популяризувати, рекламувати, доводити до кінечного споживача, хай це буде навіть європейський споживач. Тож, щоб витримати імпортний удар європейської продукції, вітчизняним агропідприємствам треба терміново переозброюватися. Це знизить і собівартість продукції, і підвищить її якість. Але саме з цим поки що проблема. Стаття 56 угоди про асоціацію говорить про те, що ми повинні адаптуватися практично до всіх євростандартів. І тут, я вам хочу сказати, що десь на процентів на 60, по окремих напрямках, можливо, на 70. І роботи досить багато, і це не таке дешеве задоволення. Задушені високими податками, дрібні агровиробники практично не мають ресурсів для переобладнання підприємств, будівництва тваринницьких комплексів чи переробних цехів. Угода ж про асоціацію з ЄС обмежила державну допомогу агровиробникам. Обсяг загальних коштів, які виділяються на фінансову підтримку сільського господарства в загальному бюджеті Євросоюзу, складає 40,5%. Ми уявляємо, який бюджет Євросоюзу, і розуміємо, наскільки велика цифра 40,5%. І все ж українські аграрії говорять, покладають великі надії на асоціативне членство у Євросоюзі. Досвід показує, з проблемами галузі доводиться боротися самотужки. Дотації держави приходять або запізно, або зовсім мізерні. Тому більше довіряють європейським програмам кредитування дрібного бізнесу та здоровій ринковій конкуренції. Та чи будуть ці важелі працювати у практично зруйнованій українській економіці, яка так звикла до адміністративного керування? Подільські аграрії відкрили ярмарковий сезон. У Хмельницькому відбувся перший у цьому році сільськогосподарський ярмарок. М'ясо, рибу, молочну продукцію і овочі городянам продавали за цінами товаровиробників. Тож, де придбати недорогі та якісні продукти, знає Дарина Данисенко. Традиційно ярмаркували на вулиці Прибузькій. На першому в цьому році сільськогосподарському ярмарку в Хмельницькому була представлена продукція з усієї області. Дуже великому асортименті м'ясо є, м'ясо, сало. Особливо багато у нас сьогодні є яєць. Трошки менше є риби, тому що була така домовленість і з Старосинявським рибгоспом, що вони вивезли цієї продукції. Але в зв'язку з тим, що похолодало, вони більше не могли затягнути і вивезти рибу. Ми це питання справимо на слідчій ярмарці. Насіння для господині, риба, молочна продукція. Усе це мали змогу придбати подоляни. Вдосталь було і м'ясних товарів. Пан Дмитро представляє на ярмарку Старокостянтинівський район та продукцію від тамтешніх господарів. Ми привезли м'ясо на сьогоднішній день, свинини, які вирощені в домашніх господарствах нашого району. Від сільгоспвиробників наших. Звичайно, дешевше, тому що сільгоспвиробники вирощуються, це не є там великі ферми чи комплекси, де там дотуються, а наші такі дрібні господарства, які ріжуть і вивозять м'ясо свинини, телятини. Продавчиня Любов Ференц не вперше на такому ярмарку. Каже, цього разу пропонують чималий асортимент недорогої продукції. Продаю млинці. Є вишенька, яблучко, грибочки, м'ясо, творожок, сметанкою. От є такі прянички, валентинки для діток, бублики, з горошком пиріжки, ватрушечки, м'ясо. Все, в нас дуже є що купити, набагато дешевше. А от пан Володимир з колегами привезли хлібобулочні вироби із Волочиська. Запевняє, усе свіже, якісне і не дуже дороге. Привезли булочки різні з Доба, домашній хліб, домашнього хліба ціна 9 гривень за буханку, звичайний білий круглий, житній, батони, завиточки, круасани ціна 3 гривні, булочки по 2,50, пиріжки з горохом дуже смачні у нас. Користується попитом все настояще, якісним, без розпушувача, без всякої хімії. Покупці загалом задоволені різноманітністю товарів на ярмарку, але, кажуть, розраховували на нижчі ціни. На базарі можна купити дешевше, а тут дорожче набагато.
можна купити і м'ясо, і рибу, копчену, все, дуже гарний ярмарок. Яїчка дешевше, ніж в магазині. Який товар, я думаю, є різні ціни. Наступний сільськогосподарський ярмарок планують провести напередодні 8 березня знову на вулиці Прибузькій обласного центру. Що таке інфляція? Ціни на товари та послуги в Україні зростають, тому гроші втрачають свою вартість. Серед причин економічної кризи можуть бути війни, хвороби, революції, катаклізми або помилки політиків. Далі до вашої уваги пропоную рейтинг країн, які пережили найпотужніші інфляції в світі. На п'ятій сходинці Німеччина. Інфляція в Німеччині відбулася 1922-23 років. Після поразки в Першій світовій війні Німеччина, виплативши величезні репарації переможцям, не в силах була стримувати зростання цін. Кожні 49 годин люди бачили нові цінники, а кожен місяць з подивом розглядали нові купюри ще більшого номіналу. Найбільшою стала купюра в 100 трильйонів марок, яка реально коштувала менше 25 доларів. У листопаді 1923 року була введена нова валюта – рентна марка. Вона і врятувала економіку, яка пізніше стала однією з найсильніших у світі. Четверту сходинку займає Югославія. Інфляція тут відбулась з 1992 по 1994 роки. Після розпаду СРСР почала розпадатись і сама Югославія. З'явились Сербія, Хорватія і, власне, держава. Почалась громадянська війна. Країну обмежили санкції та ембарго. Виробництво і торгівля практично зупинились. Ціни росли кожні 34 години, і уряд почав друкувати гроші. Самої великої купюри 92-го року в 5 тисяч динарів Югославія за 2 роки дійшла до номіналу в 500 мільярдів динарів. На третій сходинці рейтингу – інфляція в Греції. У 1941 році Німеччина спільно з італійськими військами окупувала Грецію. До того греки успішно відбивали атаки італійців. Змусивши Грецію виплатити величезну суму на окупаційні витрати, Німеччина паралізувала економіку країни. Сільське господарство, головна артерія економіки і зовнішня торгівля повністю зійшли на нівець. Почався голод. В 43-му році найбільша купюра була 25 тисяч драхм. А вже за рік з'явилась купюра номіналом в 100 мільярдів драхм. Ціни подвоювались кожні 28 годин. Населення виживало лише завдяки бартеру і натуральному обміну. Країна вибралась з боргової ями лише через 7 довгих років. Друга сходинка належить Угорщині. Інфляція тут відбулась у 1945-46 роках. Спустошена Другою світовою війною, Угорщина залишилась без виробництва і як гітлерівський спільник потрапила в економічну залежність від СРСР. Виплативши величезні репарації країнам-учасникам, Угорщина стала банкрутом з величезними боргами і зруйнованою країною. На початку інфляції в 1945-му найбільшою купюрою була 10 тисяч пенге. За пару місяців була надрукована купюра в 10 мільйонів пенге, трохи згодом 100 мільйонів, а потім в 1 мільярд пенге. На той момент інфляція досягла 400% на добу. Ціни подвоювались кожні 15 годин. З'явилися купюри в 1 трильйон, 1 квадрильйон і 1 секстильйон пенге. Нацбанк Угорщини, можливо, продовжував би і далі пошуки найбільшого числа, але в серпні 46-го року все закінчилось введенням нової валюти форинта. І на першій сходинці рейтингу Зімбабве. Інфляція там відбувалась з 2000 по 2009 роки. Ця переважно аграрна країна вирощувала і експортувала тютюн, бавовну, чай і цукровий очерет. У 2000 році офіційна влада Зімбабве почала незаконну конфіскацію земель у європейських фермерів з метою віддати її на користування місцевим бізнесменам. В більшості своїй – ветеранам громадянської війни 70-х років. В результаті виробництво і експорт майже повністю припинились. Країна зазнала величезних збитків, тому закордонні інвестори припинили вкладати кошти в економіку країни і ввели численні санкції і торгові ембарго. На 2008 рік інфляція в Зімбабве склала 231 мільйон відсотків. Тобто ціни подвоювались кожні 1,5 години. У липні 2008-го 3 курячих яйця в магазині коштували 100 мільярдів зімбабвійських доларів. У 2009 році країна відмовилась від власної валюти на користь долара США. Ситуація трохи виправилась, а земля, яку насильно відібрали у селян, так і пустує. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!